скло, кеги та перша дубова бочка. Сьогодні повністю проходимо етап розливу бельгійського дюбля. Розберемо прайнинг і запустимо тест декстроза проти фруктози і звичайного цукру. Далі робота під тиском. Я покажу, як переливати вже карбонізоване пиво з кега без втрати газу і піни. І на фінал силовова варка, яка поки що розчаровує смаком. Щоб її врятувати, я вперше тестую дозрівання у сирій дубовій бочці з-під дистиляту. Тільки робочі процеси і реальний результат. Сьогодні будемо розливати пиво в скляні пляшки, пластикові пляшки, в кеги, а також в першій моїй практиці я спробую дубову бочку. Але спочатку підготовка. Значить, нам буде потрібна сушка для пляшок, 2 ключі, один для 26 мм кришечок, другий для 29. Скляні пляшки 0,33, 0,7 і літрові буду пробувати. Мийка для пляшок. Тут вже є всередині дезінфектор. Це я переробив таке відро, оскільки моя мийка зламалася на другий день. Рукавички. Самі кришечки наші. Ємність, які я буду безпосередньо розливати. І буду використовувати і буду використовувати пістолет для розливу. Його вже підключив до ферментера, в якому знаходиться наш бельгійський дюбель з першої варки. Також його підключив до газу. Ось тут в мене на столі заходить газ, роз'єднав окремо для подачу на самий пістолет, щоб продувати пляшки вуглекислотою, другий, щоб підтримувати тиск в самому ферментері. І все підключено до балону 8-літрового з газом. Єдина проблема, що в мене досить мало залишилося газу, тому не знаю. Вистачить, не вистачить, подивимося. Починати будемо з класики. Це дюбель з першої варки, де солодова база була Pilsner Munich плюс Special B. Він вже на бродінні 21 день. Кінцева щільність зараз 1,017. В принципі, вона не змінюється вже цілий тиждень. Єдиний ще такий нюанс, пиво мало досить дивний вигляд. Ось так воно виглядало. Не знаю, чи то воно так має бути, бо це, знову ж таки, перший раз в мене такий досвід з темним сортом пива. І плюс бродіння 21 день я ще ніколи не робив. Але аромат гарний, приємний, немає ніяких побічних ароматів тут. Ось. Смаку також, не знаю, похоже на дюбель. Розливати ми будемо, як і пасує класичному дюблю, в скляні пляшки, оскільки вторинне бродіння в пляшці це якраз є те, що потрібно для даного стилю. Ось. Але перед тим, як розливати, треба всі пляшки промити і продезінфікувати. До речі, я пляшки зараз мити не буду, оскільки я завжди, коли розливаю пиво з пляшки, я його пляшку сполоскую гарячою водою, і цього цілком достатньо і не потрібно більше мити. Бо якщо залишити його хоча б на декілька днів, то потім в пляшці зароджується нове життя, всякі грибки, бактерії, відповідно, треба дуже багато зусиль, щоб їх відмити. Тому зараз швиденько ми їх будемо ополіскувати і продовжуємо. Процес ополіскування дезінфектором виглядає наступним чином. Я беру пляшечку, обертаю і буду робити декілька нажимань. Відповідно, дезінфектор під тиском всього полоща, і після того поставимо на сушку. Ще також я її ополіскую горло пляшечки повністю дезінфектор і ставимо на сушку, щоб воно все стекло. І продовжуємо так весь процес. Тепер поговоримо про прайнинг. Це є процес природньої карбонізації пива. Дріжджі, які знаходяться в ферментері, вони вже зараз заснули, вони не є активними. Відповідно, коли ми в пляшку додаємо зброджуваний цукор, заливаємо пиво, герметично закриваємо і ставимо в тепло. Дріжджі просинаються, починають активно споживати цукор, виділяти вуглекислий газ. Оскільки пляшка закрита щільно, газ не має куди діватися і він розчиняється в пиві, тим самим його карбонізуючи. І звідси у нас виникає 4 питання. Питання перше, що використовувати для праймінгу. Зазвичай я використовую декстрозу, оскільки це є простий цукор, який легко зброджується дріжджами і не дають ніяких додаткових ароматів і не впливає на смак. Проте можна використовувати фруктозу. Це також легкий цукор, без проблем він зброджується дріжджами, проте він може
впливати трошки на аромат і на смак пива, оскільки це є фруктовий цукор. Можна використовувати звичайний столовий цукор, але даний цукор є більш складний, тому дріжджам буде потрібно більше часу, щоб його розщепити і утворити вуглекислоту. Також можна використовувати сусло з тої самої варки, яке було попередньо заморожено, чи використовувати будь-який інший зброджуваний цукор. Чесно кажучи, я не впевнений, що я відчую різницю між пивом, яке було зброджено фруктозою, декстрозою чи звичайним цукром. Тому я проведу такий експеримент. В 3 пляшки для праймінгу я добавлю фруктозу, декстрозу і цукор, а пізніше, коли вже дозрію, проведу таку дегустацію на осліп, щоб дізнатися, чи вгадаю, чи не вгадаю. Результати я опублікую в Телеграмі, посилання в описі до відео. Друге питання – це як і скільки додавати цукру. Для розрахунку кількості я використовую калькулятор Brewphaser. Там я вношу температуру бродіння пива, бажаний рівень карбонізації відносно стилю або який хочеться. І вона автоматично визначає кількість цукру, який потрібно додати. Для того, щоб вносити, я зазвичай роблю сироп, розбавляю декстрозу водою і за допомогою шприца вношу в пляшки. Так набагато мені зручніше і швидше вносити. Але можна і звичайним способом, просто вагою, брати ложечку, відважувати, там, наприклад, по 4 грами і напряму засипати в пляшки. Я вже приготував сироп декстрози, будемо вносити. Для 0,33 пляшок я планую 2,5. Рівень карбонізації, то мені потрібно вносити 4 мл сиропу. Для літрових пляшок я планую 3,1 рівень карбонізації, оскільки вони можуть витримати більше тиск. Тому мені потрібно буде вносити 16. Тобто 3 рази по 4. 4 по 4, так? Перезакриваю, щоб туди вже більше нічого не попало, оскільки в мене пляшечки продезінфіковані, і відкладаю в сторону. І для 0,7, оскільки вони також витримують високий тиск, буду додати 11 мл, щоб отримати 3,1. Я все перевів повністю з грамів мілілітрів, оскільки так набагато зручніше мені. Також закриваємо кришечкою і відставляємо збоку. Тепер будемо додати наші експерименти з столовим цукром, фруктозою та декстрозою. Щоб легше вносити, я буду використовувати лільку і безпосередньо цукор сипати зверху. Так, скидаємо на вазі. Нам потрібно буде додати 2,2 грами столового цукру. Так, ну що ж, з першого разу в мене не вийшло, тому вертаюся, як я робив колись. Буду спочатку переважувати в стакан, якщо там не точно буде, звідти легше відсипати, чим, наприклад, з пляшки. Ну, 2,3 це вже таке. І зараз будемо пересипати в пляшку вже. Просто ставимо лільку на пляшку, висипаємо цукор. Ось. Все. Він у нас є всередині. Накриваємо корочку. Значить, для цукру я буду використовувати чорні для маркування, щоб потім не перепутати. Не знаю, як зараз звідси вийде насипати. Попробую. Фруктози треба 2,4 грами. Як на мене, тут також. О, забагато 3,5. Казав, просто назад можна відсипати. 1,9. Давайте ще трішечки. Тому я не люблю розважувати за допомогою ваги, оскільки це досить складно і купу раз туди-сюди повертатись. А коли потрібно розважити так 40 пляшок, то я не знаю, це можна просто. Я можу сказати, я вже здаюся. О, 2,5-2,4 підходить. Засипаємо. О, 1,5 грами різниці. Тепер хто знає, скільки там тої декстрози. Ой, фруктози. Ну нічого. Так, для неї буде червоний корочок, тому я роблю 2 пляшки. Якщо одна не вийде, так друга точно вийде. Все. І ще декстрозу. Ну, декстрозу вже буду додавати сироп шприцом. Не хочу я то розважувати. І, в принципі, воно на експеримент не вплине, скільки в мене тут знаходиться декстроза. Починаємо роздавати. Пускаємо пістолет в пляшку. Зазвичай я би її продував газом, але оскільки в мене газу небагато,
Ну і для даного стилю це не так страшно, якщо трошки кисню попаде, оскільки дріжджі так його будуть споживати. Тому одразу починаємо наповнювати. Кладемо його на дно, щоб пиво йшло знизу, мінімальний контакт з киснем. Набираємо максимально повно. Оп. О, трошки навіть забагато, ну нічого. Закриваємо кришечкою і ключем. Ось. Оскільки ми трохи розлили, зразу її промиємо, щоб у нас там було все чисто. О. Класно, розлито суперово. Та, така велика пляшка, що практично донизу не достає пістолет. Стоп. Так, даний корочок він такий специфічний, як з пробкою такою пластиковою, якою можна після того, як відкрили пиво, ще раз його закрити. Це досить класно, оскільки переважно пиво в таких пляшках є досить міцним. Ну і за один раз його складно все ж таки випити. Ось. Так. І відповідно тут вже розмір кришки більший, 29 мм. Тому я буду використовувати другий ключ. До речі, якщо будете купувати ключі, то одразу беріть, до прикладу, такий, який має змінні головки і може закривати як 26, так і 29 мм кришечки. Бо, до прикладу, я придбав такий, ну він тільки працює з стандартними крон-кришками на 22 мм. А це вже має змінні насадки. Ось. Так. Пляшечка класна є. І попробуємо набрати нашу найбільшу літрову пляшку. Якщо б у мене було більше газу, я б міг пришвидшити процес, просто піднявши більше тиск дати. Ось на редукторі. Але оскільки я зараз економлю газ, тому будемо мінімально, можливо, мені вистачить того, що зараз є в ферментері. Ось є. Гарно, гарно, все виглядає дуже гарно. Так, до речі, ніколи такі пляшки ще не пробував, не знаю, тут наскільки цей корочок надійний, чи він не буде пропускати газ, чи буде, подивимося. Але велика пляшка, велике пиво. Завершую я розливати. І маємо 0,33. Я їх розливаю, оскільки це такий класний формат. Завжди його беру, коли хочеться, чи хтось приходить в гості. Тобто пиво в ньому практично ніколи довго не зберігається. Другий формат це 0,7. Якраз я планую зберігати в ньому пиво ну хоча б півроку. Думаю, що якщо вийде, то буде дуже непогано. Перший раз взяв такий забувся, пробка називається, ну пляшку з пробкою. Подивимося, чи вона взагалі витримає тиск, як вона буде працювати, чи буде нормальна карбонізація. Якщо вийде, також буду використовувати для довготривалого зберігання. І ще маємо 6 пляшечок, це для нашого експерименту з праймером. І третє питання стосовно праймера, це при якій температурі потрібно зберігати пляшки. Оскільки дріжджі, коли тепла температура, працюють активно, коли холодна, вони можуть навіть заснути. Тому зазвичай я пляшки, як тільки розливаю з праймером, ставлю при кімнатній температурі на 2-3 дні. Для того, щоб почалася дійсно карбонізація, через 3 дні я беру контрольну пляшечку, відкриваю, дивлюся, що вже хороший рівень карбонізації, гарна піна. Я переношу в підвал, де в середньому температура 10-12 градусів. В такому випадку дріжджі сповільнюються, засинають і вони можуть дозрівати пиво. Ну, пиво може бути на дозрівання там півроку, рік, і в принципі йому нічого немає. Ну і таке четверте питання стосовно праймінгу – це як уникнути перекарбонізації. Для цього я зазвичай зміряю щільність перед тим, як заливати пиво в пляшку. Якщо щільність зависока, треба розуміти чому. До прикладу, як в мене в цього бельгійського, вона зависока. Вона мала бути 0,012, а є 0,017. Тобто там є залишкові цукри. Але дана щільність в мене не змінювалася протягом тижня часу, відповідно, дріжджі неактивні, вони вже з'їли весь цукор. Тому я сміло додавав праймер без всякого ризику. Але коли ви міряєте щільність, вона висока, і не чекали часу, щоб додатково дріжджі мали його з'їсти, може бути так, що вони ще мають зброджуваний цукор. Добавивши ще праймер, відповідно, ви отримаєте набагато більший рівень карбонізації, до прикладу 3,5-3,7, при якому пляшки можуть просто вибухнути
при зберіганні або коли будете відкривати, будете отримувати фонтан. І друга проблема – це коли додаєте фрукти. Якщо в пиво додати фрукти під час бродіння, вони мають свій цукор. І тоді точно досить складно буде порахувати і будуть проблеми. У мене це стається постійно, тому я пиво, в яке додаю якісь фруктові пюре різні, я просто завжди тримаю в кегу. Тому що якщо в кегу є перекарбонізація, з нею легко справитися. З пляшкою це просто нереально. Єдине, що можна зробити, це завжди наливати контрольну пляшку. Якщо було з фруктами, додати туди праймера, ставити на 3 дні і дивитися, що буде. Якщо пляшка здулася, не пощастило, заливаємо тільки в кег. Якщо пластикова пляшка не здулася, а нормально карбонізувалася протягом 3-5 днів при кімнатній температурі, тоді можемо сміло додати ту саму кількість праймера і розливати в пляшки. Тепер будемо розливати пиво з примусовою карбонізацією з кегів. Примусова карбонізація застосовується тоді, коли ми хочемо максимально зберегти аромат пива. До прикладу, коли ми додавали драйхоп, хміль на драйхоп, чи додавали різноманітні додатки. Це в мене експерименти з першої варки, де я додавав хміль сітка плюс еребас, також додавав морожену сливу. І тут ще був експеримент з брунькою смородини. Щоб розлити пиво, яке вже є карбонізоване в кегу, його потрібно охолодити до 1-2 градусів, інакше воно просто буде пінитися і неможливо буде його розлити. Зараз спробуємо розлити з 2 менших кегів. Тут практично вже пива немає, тому що була Пасха, приходили гості. Але десь є в залишках по 700 грам, може десь до літра. Тому ми розлиємо його в скло, а сливами ми спробуємо вже розлити декілька пет-пляшок. Ось, зараз швиденько розрахую, наскільки часу треба помістити в морозилку. Для цього буду використовувати штучний інтелект. Просто напишу, що в мене є літр пива. Ось, поточної температури, температура, яка в мене в морозилці, і в принципі він має сказати час, на який потрібно його там залишити. Зараз я вам хочу показати, який реальний рівень карбонізації, коли воно ще не охолоджене. Як ви бачите, пиво досить сильно піниться, воно є сильно карбонізоване, тож попробуємо охолодити і подивимося, чи щось зміниться. Ну що ж, спробуємо наливати з кега. Оскільки ми не даємо праймер, обов'язково будемо продувати газом. Продуло і пробуємо набирати. Будемо сподіватися, що воно потече. Так, нічого не тече або замерзло. Може, задовго тримав. Зараз перевіримо, чи є газ. Так, газ є. Так, пиво, значить, у нас замерзло. Перший раз таке цікаво. Змерзло, ще раз продуємо. І сподіваємося, що не сильно буде пінитися. Так, як бачимо, трішки піниться, але не критично. Набираємо повністю, щоб піна була зверху. Так, є. І швиденько закриваємо. Так. Ось, все. Перша пляшечка є, наберемо ще одну. І нам буде достатньо для експериментів, щоб перевірити. Так, друга у нас набирається вже набагато менше піни. Це очікувано, бо завжди чомусь перший йде набагато більше піни, напевно, через те, що ще пістолет сам теплий. Ось. І знову ж швиденько максимально закриваємо. Оп, не той. Є. Так, маємо 2 пляшечки. Класно розлити, без праймера, але вже карбонізовані. Зараз будемо розливати охмелене наше пиво. Так. Продуваємо газом. І воно вже не замерзло, це добре. Цікаво, що. Ага, бо в нього густина більше. До речі, то було попереднє зі смородиною. Швиденько закриваємо. Ось, є. Гарно. І ще одна пляшка. Тут би в ідеалі було пляшки також охолодити, тоді би воно ще менше пінилося. Але тим не менш, воно практично не піниться. Є. Ось. Все.
Наші експерименти розлито з першої варочки. І переходимо до розливу пет-пляшки. Я використовую такий перехідник, по ній пиво буде заходити. А з другого боку ще ставимо конектор для газу. Використовуємо наш з'єднувач. Закручуємо. Чуть вище. Так, додаємо спочатку газ. Продуваємо. Ось. І тепер можна спробувати додати пиво. Так. Під'єднали. І поступово будемо відкручувати, щоб змінити тиск. І, в принципі, воно має починати текти. Ось. Воно, ви чуєте, звук є. Тепер, чим більше ми відкручуємо, відповідно, тим скоріше газ буде виходити і пиво скоріше буде набиратися. Якщо ми будемо бачити, що пиво занадто піниться, ми просто навпаки назад закручуємо пляшку, тим самим сповільнюємо швидкість наливання пива і воно має пінитися менше. Ну, поки що виглядає непогано, не сильно воно теж піниться. В принципі, я досить часто так розливаю напряму з кегів, в яких температура навіть 15 градусів, 16. Так, трошки більше піни, але коли потрібно набрати одну-дві пляшки там комусь подарувати чи дати на пробу, то досить зручно і швидко. Закручуємо. Так, від'єднали пиво, відкручуємо назад. Тут головне мати хорошу ємність з дезінфектором, куди можна зразу все ставити і не переживати, що воно щось заляпає чи навпаки потім пиво заразить. Ставимо корочок, тут важливо трішки його закрутити, але не до кінця. Щоб потім можна було випустити зайве повітря. Ось. І тоді закручуємо вже до кінця. Все, класно. Літр пива набрано. Наберемо ще одну пляшку, всяке буває. Нам для дегустації потрібно мати завжди дві. Все, як бачите, пиво набирається знизу. Ну, класно, мені цей спосіб дуже подобається. Єдиний його недолік, що все навколо заляпається. Особливо, коли пиво більше піниться, воно буде виходити через верх, тому завжди треба мати таку ємність, куди все буде витікати. Єдиний ще такий нюанс, коли ми забираємо з кега, в кегу треба тримати тиск. Відповідно до нього також треба підключати газ, щоб пиво не почало розкарбонізовуватися завчасно. Але оскільки в мене зараз з газом трошки туго, відповідно я його економлю. Є. Так, чистий корочок. Трішки закрутили, не до кінця випускаємо все повітря. Це потрібно, щоб мінімізувати окислення пива. Знову ж таки, ми не додавали сюди праймінгу. Ми не хочемо, аби тут вже відбувалася вторинна карбонізація і бродіння. Точніше, вторинне бродіння в пляшці. Тому ось так. Все, я вже зробив половину справи. Я вже розлив пиво в пляшки з праймером. Також розлив карбонізоване пиво з кегів у пляшки. Тепер в мене залишилися мої експерименти з другої варки, де солодова база була Pilsner Munich плюс Special V. Тут в мене є експеримент з сухим охмеленням, це є Алора плюс Суперделік. Другу я додавав вишню і морожену свіжу цедру апельсину. Дегустувати сьогодні ми їх не будемо, про це в мене буде окреме відео. Півфінал, можна так сказати, будемо відбирати солодову базу, а в другій частині поговоримо про всі експерименти, які були вдалими, які невдалими. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити дане відео. А зараз будемо переливати з цих кегів. Два наших кеги 10-літрових, я вже їх промив, продезінфікував. Але оскільки в мене сьогодні проблема з газом, газ закінчився, будемо спробувати переливати без газу. Тобто будемо переливати за допомогою закритого циклу. Зараз я все покажу, як воно буде. А тим часом наші пляшки, які я розливав без праймеру, буду нести в холодне місце, оскільки в теплі вони будуть скоріше псуватися. Якщо є можливість, звичайно, краще запхати в холодильник, якщо немає, то десь про холодне місце. Так, починаємо переливати з першого ферментера. Будемо переливати за допомогою гравітації з закритим циклом. Для початку нам потрібно вирівняти тиск в двох кегах. Відповідно, під'єднуємо газ в одному кегу і з постом для газу в другому.
Так, дивимося, є. Ось. Так, зараз, якщо йому працює газ, тиск вирівнюється. Далі ми скидаємо вагу. Вага потрібна для того, аби знати, скільки пива перетече. Оскільки два кеги вони закриті, то ми просто фізично не побачимо. І якщо б тут було більше пива, воно просто може перетекти. Далі будемо під'єднувати вже пиво. Тут, в принципі, немає значення, яка послідовність. Я починаю з кега, в якому є пиво. Ось. Як видно, навіть вже ось пиво починає текти. І підключаємо до поста рідини в нижньому кегу. Так, перевіряємо на вагу. Так, ще раз скинемо. Дивимося, чи йдуть зміни. Зараз змін немає, але якщо ми змінимо трошки на тиск, випустивши з нижнього кега, воно починає перетікати. Як ви бачите, вже воно тече. Принцип роботи дуже простий. Пиво йде згори, попадає в даний кег, робить тиск, відповідно газ СО2 піднімається в верхній. І таким чином ось закритий цикл і економія газу. Єдине, що такий варіант, він досить довгий, але ми нікуди не спішимо. Поки пиво переливається з кега в кег, давайте поговоримо про бочку. Це буде мій перший досвід роботи з бочкою. Буду перший раз заливати сюди пиво. Я, в принципі, давно хотів залити пиво в бочку, але я ще ніяк не міг зварити стиль, який для цього пасує. Там Imperial Stout, Porter чи Triple. Ось. А от надихнула мене слива, яку я додавав раз 2,5 кг мороженої сливи для свого першого дюбля. І в результаті профіль вийшов такий, він досить як не такий кисленький, і нагадував мені вино. От там був такий аромат сливи, можливо, ожини. От такий досить цікавий профіль був. І мені дуже захотілося залити в бочку. Тому я вирішив не чекати, доки я зварю відповідний стиль, а просто спробувати з дюблем. Подивимося, що з того вийде. Зараз в мене в боці зберігається дистилят звичайний, бо тут така історія теж сталася з бочкою. Я, в принципі, думав, що всі бочки це є випалені бочки, що не існує ніяких сирих бочок. Тобто я купив бочку, навіть не звертав на це увагу, і коли почав її промивати перший раз, то виявилося, що дана бочка сира, тобто немає ніякого випалу зсередини. Тому прийшлося трошки більше з нею помучитися. Спочатку я 7 днів її вимивав водою, після того тримав 3 місяці дистилят вишневий, і вже зараз 5-й місяць тут знаходиться звичайний дистилят. Тому ми зараз його швиденько перелиємо в банки 3-літрові, і тоді продуємо, напевно, вуглекислотою, залиємо пиво і подумаю, що, напевно, поставити гідрозатвор. Для того, щоб все ж таки буде бродіння, бо це є слива, щоб було куди виходити вуглекислому газу. Бо, напевно, бочка все ж таки не тримає тиск. Ось. Якщо ви знаєте або маєте досвід, як працювати з бочками, поділіться в коментарях, буду дуже вдячний. Тож, починаємо. Так, практично вже забрали весь дистилят, ще трішки бочечку треба перехилити. Давайте подивимося, який аромат. Ну, взагалі-то дуже відчувається сильна тирса. Таке перше враження. Просто коли з малим працював на пилорамі, то от таке свіже дерево. І, не агресивний, класний аромат. Якщо воно додавить щось такого похожого до пива, то, в принципі, буде цікаво. Ось, подивимося. Так, перевертаємо ще бочечку. Оскільки нам пиві точно не потрібно дистилятом, ми постараємося максимум його вилити. Давайте поглянемо, що в нас з кегами. Дивимося на вагу. У нас вже 9 кг і 200 г. Це вже практично все. Воно і зупинилося, більше не тече.
Зараз ще попробую від'єднати газ від нижнього. І відповідно, щоб вже зменшити в ньому тиск, і воно ще залишки тиску мають придавити пиво, яке залишилося. В принципі, непогано, воно дійсно перелили, зекономило купу газу. Ну, в принципі, взагалі газу не додавав, тільки для того, щоб продути сам кег. Але довго. З газом я б вже за цей час, напевне, таких 3-4 кеги розлив. Я от тут думав, чи варто промивати бочку дезінфектором чи ні, оскільки тут зберігався дистилят. Але все ж таки вирішив, що промию. Не знаю, перший раз буду старатися максимально це зробити безпечно. Тому так. Залиємо трошки дезінфектора. Ага. Тут, до речі, з бочкою такий нюанс, що тут нема де повітря виходити. Ой, треба трішки. А! Так, щось треба інакше придумати. Зараз щось будемо заливати в інакший спосіб. Давайте через краник будемо. Ну, то вже інша справа. Так, все. Залили дезінфектор. Зараз гарнесенько будемо її трусити. Заодно і подивимося, що звідти витече. Чи там був якийсь додатковий осад, можливо, якийсь бруд. Ну, сподіваюся, там цвілі не мали би бути, знову ж таки, теж дистилят був. Але подивимося. Так, то є. Подивимося, що там було всередині. Не знаю, чи вам видно, але там дійсно досить брудне. Напевно, було багато осаду якогось. Не знаю, видно, не видно. Ну, мутне воно таке. Там, до речі, таке враження, що від вишні. Тому думаю, що не дарма я його промив. Її промив, цю бочечку. Тепер продуваємо газом і заливаємо пиво. Починаємо переливати в нашу добову бочку. Кег з пивом я поклав на вагу, щоб знати, скільки там є пива. Відповідно, вага кега пустого це десь 4 кг 400 грам. Ну, приблизно десь 10 літрів має бути пива. Зараз бочка стоїть нижче, якщо закінчиться газ, будемо все ж таки гравітацію далі використовувати. І для початку будемо продавати її газом. Так, залишимо на декілька хвилин, ну, секунд точніше. Думаю, достатньо. Тут внизу у нас приєднаний приєднана силіконова трубка. Ось. І тому пиво буде заливатися знизу. Так, під'єднуємо. Ось. Все, наше пиво потекло. Не знаю, чи воно зараз буде пінитися, не буде пінитися. На вазі процес іде, тобто вага падає, пиво перетікає в бочку. В принципі, і все. Зараз ще тільки підготую гідрозатвор для бочки. Ну що ж, закінчили ми розливати наше пиво. В результаті ми маємо дубову бочку, наповнену дюблем, яку я додавав морожену сливу. Цікаво, що з того буде вийде, все ж таки це мій перший досвід. Маємо кеги з експериментами. Тут все досить просто, пиво в таких кегах довго не живе, десь протягом 10 днів його не буде. Ну і ж або до наступної варки, наступних експериментів нам прийдеться звільнити кеги, то ми його кудись перелиємо. У боці все ж таки я планую потримати хоча б місяць. Після того вже подивлюся, ну, чи вартувало, чи не вартувало, що не зіпсувалося. Можливо, ще продовжимо тримати ще на 1 місяць-2. В пляшках, то, що ми розливали класику в скло 0,7 мл об'ємом, то я постараюся тримати більше 6 місяців, можливо, навіть до року часу. А 0,33 це буде для дегустації, для того, щоб з кимось поділитися і так далі. Тож, сподіваюся, відео було цікавим і корисним для вас. Якщо так, то ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. З вами був Михайло, це Повний шлях. До зустрічі!